До студії нового дня сьогодні завітала директор міського методичного центру клубної роботи Ірина Лапко. Вітаємо вас! Вітаю також. Сьогодні відзначається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тож, які заходи, присвячені цьому святу, цьому дню, будуть відбуватися у нашому місті сьогодні? Сподіваємось, дорогі миколаївці, що сьогодні погодні умови не завадять святкуванню, відзначенню цього пам'ятного для кожного українця дня. Ми запрошуємо вас вже о 10-й годині до меморіального комплексу на честь 68 десантників-ольшанців на урочисте покладання квітів. І у центрі міста будуть проходити ціла низка святкових і меморіальних заходів, які ви зможете вже сьогодні. Підглядаючи до списку абсолютно всіх заходів, бачу, що навіть погодинно о 10-й годині декілька заходів заплановано. Так, ви можете відвідати сьогодні вже з 10-ї години, як я сказала, покладання урочисте, а потім матвіївці у своєму мікрорайоні зможуть побачити святковий концерт «А зорі тут тихі». Об 11-й годині спільно з громадською організацією «Морське зібрання» на літньому майданчику у будинку офіцерів флоту на артилерійській 7 відбудеться святкова програма до Дня Перемоги. Приходьте, дорогі ветерани, приходьте, миколаївці. Об 11-й також дитяча програма «Конкурс малюнка на асфальті» і концертно-розважальна програма у культурно-ігровому містечку, дитяче містечко «Казка». О 12-й годині ветеранів також ми запрошуємо на концерт духового оркестру, який відбудеться, вже розпочато сезон роботи духового оркестру на замовлення наших миколаївців. І біля пам'ятника Фалєєву на Флотському бульварі о 12-й годині приходьте послухати чудову музику. Я бачу, що святкова програма розташована не тільки в одному місці, а й не тільки у центрі, а й у мікрорайонах, у інших куточках нашого міста, щоб було абсолютно усім миколаївцям зручно завітати. Так, на сьогоднішній день можна, не виїжджаючи зі свого мікрорайону, побачити цілу низку цікавих різноманітних заходів на будь-який смак і для будь-якої вікової категорії городян. Наприклад, у Каштановому сквері, не забудьте, дорогі, добратися до Каштанового сквера з 15-ї години. Там відбудеться церемонія нагородження переможців 5-го відкритого міського конкурсу героїко-патріотичної пісні і танцю. А можна також гала-концерт? Це конкурс, хто так, був ви бачите, що це вже 5-й конкурс. І традиційно саме в Каштановому сквері і саме 9 травня проходить завжди церемонія нагородження його переможців. І невеличкий подарунок для наших городян. До нас приїжджає гостя з Києва, наша землячка Іоланта Запотоцька, яка підготувала також свій пісенний дарунок, цілий блок своїх пісень тут у Каштановому сквері. О 18-й годині відбудеться концертна програма оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської міського палацу культури і мистецтв. Ця студія, до речі, вчора відзначила своє 50-річчя, яке відбулося, такий чудовий концерт відбувся у концерт-холі міського палацу культури «Молодіжний». Так, саме цей концерт ми анонсували також у студії нового дня. Дякуємо. І дуже приємно, що також на День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ця оперно-вокальна студія також бере участь у святкових заходах. Кращі свої твори вони представлять саме 9 травня у Каштановому сквері. Тож всі шанувальники і студії оперного і пісенного мистецтва, приходьте, будь ласка, чекаємо. Ну і у мікрорайонах, так, у Корабельному, палац культури «Корабельний» готує також велику програму «Салют перемоги», яка називається, там будуть задіяні творчі колективи Кульбакінського будинку культури, велике районне свято в Корабельному районі. О 16-й годині початок цього свята. Також о 17-й годині знов чекає на дітей та їх батьків дитяче містечко «Казка». І біля
концерт-холу міського палацу культури «Молодіжний», також відбудеться велика розважальна святкова програма з виставкою військової техніки, з концертними блоками. Це біля палацу культури «Молодіжний». Тож, як ви вже це сказали, миколаївці можуть в своєму мікрорайоні досить активно і відпочити, і відзначити цей святковий день, який ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати. Я бачу, що робота вашої команди, дійсно, ми її бачимо на саме цих заходах, активно попрацювали, збираючи, мабуть, як перлиночки, намистиночки кожний захід для того, щоб цікаво було на будь-яку аудиторію. Скажіть нам, будь ласка, про вашу команду, яка готувала саме загальні оці заходи, загальний сценарій. Команда дуже дружна. Це всі управління та департаменти Миколаївської міської ради. Маю сказати, що ми лише узагальнюємо ті заходи, які готують, подають кожне з цих управлінь. Управління освіти, наприклад, підготувало чудовий захід, який також традиційно проходить у Народному саду, парку «Народний сад». Я навіть скажу, о котрій це годині буде. Зараз шукаємо. Так. Дитяче. Так, о 12:00. Після покладання квітів, будь ласка, адреса вулиця Перша Воєнна, приходьте на цей чудовий концерт о 12:00, який підготував Палац творчості учнів міста Миколаєва. А управління з питань культури та охорони культурної спадщини готує, звичайно, програми концертні і святкові заходи на центральних міських концертних відкритих майданчиках міста в максимальній доступності для кожного городянина, для кожного миколаївця. Нехай свято не пройде стороною кожного нашого глядача і кожного містянина. Миколаївця. Пані Ірино, а ось чи можуть наші телеглядачі, якщо зараз десь забули занотувати, десь пропустили якусь дату, якусь годинку, де вони можуть переглянути анонс заходів для того, щоб запланувати собі вже остаточно у нотатнику, що сьогодні вони завітати мають туди? Всі заходи на майбутнє, навіть скажу, всі наші святкові заходи ви можете побачити на сайті Миколаївської міської ради, офіційний сайт Миколаївської міської ради у розділі «Актуально». Тільки прохання, заходьте саме на головну сторінку цього сайту. І в розділі «Актуально» завжди на перших позиціях йдуть заходи з нагоди відзначення того чи іншого свята. Тому ви можете відкрити ці заходи, переглянути, в якому мікрорайоні, о котрій годині, адресу, побачити заклад, який підготував цей захід. Можете зателефонувати потім до цього закладу зі своїми побажаннями, зі своїми пропозиціями, зі своїми питаннями. Будь ласка, звертайтесь, телефонуйте вже напередодні свята, починаючи з 6 травня, з 5-6 травня. Багато дзвінків надходить, і ми всім розповідаємо, що якщо вас цікавить така інформація, ми всіх відправляємо до цього сайту. Також телефонуйте, завжди раді дзвінкам і партнерським пропозиціям. Дякуємо вам, пані Ірина, за те, що сьогодні, дивлячись на таку ранню годинку, проанонсували нашим телеглядачам про те, які заходи будуть відбуватися у нашому місті з нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Я нагадую вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні до нас завітала директор міського методичного центру клубної роботи Ірина Лапко.